Починаючи з 12 березня, в рамках 1/4 Кубка України гри «Десна Ворскла» команди гратимуть уже без жодного вболівальника на трибунах. Пов'язано це з обмежувальними заходами, які ввели на всеукраїнському рівні, зокрема, і заборонили відвідувати масові спортивні заходи. Про коронавірус і футбол будемо сьогодні говорити у програмі «Поза грою». Я Юлія Циганок, традиційно у нас в гостях спортивний журналіст Андрій Потапенко і футболіст Сергій Даценко. Я вас вітаю. Перш ніж говорити про Десну, ми вже і так про вас поговорили, ще поговоримо. Читала одне з ваших інтерв'ю. Я хочу прочитати одну цитату. Яскраво пам'ятаю одну гру. Перед матчем виступав мер і сказав, що футболіста, що заб'є перший гол за Десну, буде преміювано на $100. Так вийшло, що команда спрацювала на мене і гол забив саме я. Ось це я пам'ятаю яскраво. Ну да, дійсно така ситуація була. Це моя, скажімо так, начало моєї кар'єри. Я только из юниоров пришел стажером в Десну. И да, так было такая вот, такое премирование, скажем так, такая мотивация была со стороны мэра. Да, получилось так, что я забил гол, и мой отец был на игре. И он в начале игры, я помню так, он рядом там на трибуне сидел, он кричал: «Сережка, давай забей гол». Вот, и ну, так вот получилось, что да, и мы эти деньги поделили на всю команду. Для меня это были в любом случае большие деньги, потому что я на фоне взрослых ребят, у меня нет ни семьи, как бы я только-только вот отбился, скажем так, от детской спортивной школы. Для меня формат, что тебе платят деньги за то, что ты играешь в футбол, для меня это вообще ново было, понимаете? То есть это все было безвозмездно на стадии как бы детской спортивной школы. То есть для меня это были, ну, не то, что прям огромные большие деньги, но это были деньги, да. И я, по-моему, их отдал родителям. То есть как бы там что-то, наверное, оставил на какие-то личные свои расходы. Ну. Цікавий ще момент, також про батька, про вашого, що відвідував ваші матчі, і ви от розповідали, що він завжди був зіркою, да, на трибуні, що біля нього там сідали. Можете про це трошки розказати? Чому саме зіркою? Настільки ви були популярні в той час в Чернігові? Да ні, діло не во мені, діло в ньому, розумієте? Он всегда хотел, чтобы я играл в футбол. С его слов, он мне, когда я был там маленьким, он мне всегда рассказывал, что: «Сережка, там, занимайся футболом». Приходить на матчи на все мои, после того, как он узнал, что меня забирают там стажером в Десну, ему, конечно, очень сильно хотелось. Я ему там брал билеты, он приходил. И, наверное, со временем он раззнакомился, потому что он всегда ходил в один и тот же сектор, он всегда ходил на одно и то же место. И он раззнакомился, наверное, с этими, со всеми там болельщиками, которые там в округе. Наверное, болельщики понимали, что он ходит, на кого он ходит, он рассказал. И у них там вот это вот было свое какое-то движение, какое-то свое обсуждение. Такий найпалкіший, да, ваш вболівальник був? Ну, он мой отец был. Наверное, это нормально. Я пропоную поговорити про Десну. Ми вже знаємо, що матч Десна-Ворскла в рамках 1/4 Кубка України буде проходити без глядачів. Зважаючи на те, що у нас в Україні і взагалі не надто висока відвідуваність матчів, Десна тримається ще в цьому плані, тому що навіть брати, якщо попередні матчі, то відвідало там 4,5 тисячі вболівальників. В принципі, глядачі на трибунах є, і багато хто хотів потрапити на кубковий матч. От хотілося б почути вашу думку, як це вплине на клуб, на наш, от який сьогодні буде грати на домашньому стадіоні, грати без вболівальників, без 12-го гравця? Ну, я думаю, що с точки зрения зрелищности, конечно, это большой минус. И вчера буквально формат Лиги чемпионов ПСЖ Боруссия Дортмунд мы все прекрасно увидели и оценили. Зрелищности никакой как нету. Да, это топ-клубы, да, это топ-футбол. Но когда нету поддержки зрителей, это немножко по-другому выглядит. Для Десны, наверное, это не станет большой проблемой. С точки зрения того, что все они профессионалы, и к своей работе надо относиться профессионально. Да, это минус, да, нет болельщиков, нет поддержки, но мы профессионалы, нам надо ставить перед собой цели и задачи, надо к ним двигаться. Поэтому с точки зрения зрелищности это минус, с точки зрения того, что этот матч состоится, хотя мог, в принципе, и не состояться вообще,
то, наверное, це нормально. Ну, на мою думку, це великий мінус. Давайте навіть згадаємо вислів Олександра Дмитровича Рибаконя після матчу з Реєю, де він просто похвалив всіх вболівальників Діснеї, тому що була дійсно чудова підтримка там напротязі всього матчу. Просто шалено вболівальники гнали клуби, коли були в меншості, і коли забили, і до останнього, до фінального свистка. Тому це, скоріше за все, мінус, хоча й всі футболісти кажуть, що так, там без вболівальників не те, але ми готові до гри, там ми будемо грати, але я думаю, всі ж так вважають, що при підтримці вболівальників, мабуть, було б краще і простіше. Окрім моменту. Ну, ми покажемо нашим глядачам цей коментар Олександра Рябоконя. Хочу подякувати вболівальникам сьогодні. Без їхньої підтримки було б значно тяжче нам, а так фактично в рівних складах грали. 12-й гравець був на високому рівні. Слава вболівальникам. Мені десь образливо в тому, що якщо європейський футбол, він коронавірус зачіпає в тому плані, що дійсно вболівальники десь страждають, їх багато ходить, і вони страждають від того, що матчі на їх улюблені клуби просто зараз недоступні, крім як трансляції. У нас в Україні з цим є проблеми. Ну дійсно, от зараз подивитися на якісь ключові матчі, є такі матчі, коли приходить по 200 людей і нема ніякої підтримки. Да, ви абсолютно правильно говорите, тому що футбол – це без болельщика. Это не футбол. Мы играем для всегда для болельщика. Понятно, что у нас есть контракты. Это понятно, что у нас есть работа своя. Но футболист, забивающий мяч, он свои эмоции бежит и всегда отдает тем людям, которые пришли за него болеть. Это, к сожалению, факт. И, к сожалению, факт то, что запретили посещение матчей. Вот, но если на одну чашу весов поставить зрелищность матча, а на другую чашу весов поставить все-таки человеческие жизни, то, наверное, я бы, мое мнение, склонился бы, наверное, ко второму. Как бы это ни звучало там ущербно для футбола і для зрелищності його, ну, наверное, надо нам немножко все-таки потерпіти. Я трішки не згоден з таким твердженням, що там страждають тільки європейські вболівальники, а наші, мов, так, там не заповнюють стадіон. Мабуть, в українському футболі найбільше страждають якраз вболівальники Десни, тому що для нашого міста такий футбол такого рівня, він в новинку. Другий рік лише ми виступаємо в прем'єр-лізі, другий рік до нас там приїжджають там Шахтар, Динамо, Заря, і ми виступаємо в чвертьфіналі кубку, і ми не можемо піти на матч і подивитися цю гру. Так що, мабуть, нашим вболівальникам найприкріше. Поки до 3 квітня ми не можемо дивитися футбол на стадіонах. Сподіваюся, що ситуація в світі, в Україні тільки буде йти на краще і все відновиться. Давай рухайся, крихітко, нужбо! Отак! Завжди швидкі виплати. Парі матч. Грають вони, перемагаєш ти. Ну і від коронавірусу, я думаю, перейдемо до минулої гри. 22-й тур української прем'єр-ліги. Десна приймала вдома Луганську Зорю. Принципове таке протистояння, тому що на той момент Зоря була на другому місці, мала срібло, скажімо так, хоч і тимчасово. Десна була на четвертому, але там був незначний розрив. І ось два принципових противника сходяться на Чернігівському стадіоні Гагаріна. До нас ще привозять систему ВАР, яка повинна була працювати на грі Динамо Олександрія, але через неможливості стадіону Ніка приймати. Через відсутність камер, так. Так, через відсутність камер її перекидають до нас у Чернігів. І що ми бачимо? Перш ніж обговорити той єдиний гол, який був, ми поговоримо про два вилучення, яке зробила Катерина Монзуль. Перше – це на 19-й хвилині Гуцуляк збиває Владлена Юрченка і наступає йому на гомілко стоп. Катерина Монзуль звертається до ВАРу і приймає рішення про вилучення цього гравця. Ви цей момент бачили? Чи погоджуєтеся ви з ним? Ну, взагалі, з таким рішенням дійсно потрібна була ця червона картка? Ну, я думаю, что рефери матча, наверное, все-таки руководствовался каким-то своим пониманием футбола. Наверное, у них есть определенного рода какие-то направления, обучение там и все остальное. То есть у каждого, я думаю, арбитра есть своя позиция по тому, как вести матч. То есть как реагировать на те или иные провокации или нарушения футболиста. То есть многие судьи, там, допустим, английской премьер-лиги, они достаточно спокойно реагируют на эти вещи, стараются контролировать игру и, там, допустим, не прибегать к таким жестким удалениям. Мне кажется, в данном эпизоде все-таки мое мнение, что да, там было нарушение, но в формате красной карточки
мені кажеться, що не тягнуло. Що це говорить? Про помилки десь суддійства? Тому що, в принципі, він би міг, якщо б не було системи ВАР, все б могло залишитися, футболісти б встали і продовжили б гру. Там, насправді, не помилка суддійства. Там був такий динамічний епізод після, здається, кутового, коли гравці «Зорі» підібрали м'яч і просто Гуцуляк вибігав. Там було дуже багато гравців перед рефері і перед боковим рефері. Тобто, навіть ми, вболівальники на трибунах, ми в динаміці навіть не помітили там епізоду. Тільки вже потім, коли там гра пішла далі, ми побачили, що гравець «Зорі» лежить. Цей епізод ще можна пояснити, що рефері там не бачив. І добре, що є система ВАР, яка в результаті, ну як добре, не для нашого вболівальника добре, але загалом для нашого футболу. Питання більше до другого епізоду. Там, коли видаляли вже гравця «Зорі», там, ну, всі експерти, я думаю, ми навіть також підтвердимо, що немає там червоної картки, не зрозуміло, чому було прийнято таке рішення. І не зрозуміло, чому даний епізод не було під час гри побачено рефері. Вона безпосередньо поряд з епізодом знаходилась, є лінійний арбітер, ну, є все, але навіть гри не зупинили. З першим епізодом можна пояснити, тому що її закривали огляд багато футболістів, там дуже багато скупчення футболістів було. Ні, на відео я дивилася, не закривали, вона бачила цей момент. Може, вона просто не дивилася в ту сторону, але він був безпосередньо перед її очима. Епізод був динамічний, перший, а стосовно другого епізоду, ну там вже є питання навіть і до системи ВАР. Що ви скажете рішення стосовно другого моменту? Там, ну, постраждав уже гравець Чернігівської Десни, мостовий. Да, дело в том, что если смотреть в динамике тот момент, то, наверное, я бы заострил бы внимание на то, что до подката футболиста «Зари» там четко просматривалось нарушение футболиста «Десны». Он придерживал соперника за руку, и следствием этого как бы футболист «Зари» пошел в подкат, и он и сыграл первым на мяче. И там не было злого умысла в нанесении травмы сопернику, и там не было поднятой ноги выше колена. Там, скорее всего, после стыка с мостовым нога просто уже сама по себе от столкновения приподнялась. И на варе просто, ну, в любом случае, момент на варе, ты смотришь видео, ты в динамике, ты понимаешь совсем другое. На видео ты смотришь одно, там другое. Но здесь я честно вам скажу, что красная карточка была после нарушения. Следовательно, то, что наступило раньше, то нужно и фиксировать. То есть, если нарушение футболиста Десны было раньше, значит, там нарушение правил. И никакой красной карточки разговор вообще не идет. Ну, і вона ж також, от, знову, і в другому ж моменті, вона ж ніяк не зафіксувала порушення, не показала ні гірчичника, нічого. Вона там, ну, досить довго вона стояла біля футболістів, розмовляла там щось з мостовим, перемовляла. Там навіть момент завершився потім ударом по воротам. Так, да, так, і тільки потім. Да. Там же спочатку в обох епізодах була гра в м'яч, а потім уже футболіста. Це ж також не є підстава для червоної картки. Так, жовта, так... Ну, це не вилучення абсолютно. Одне із завдань ВАРу – це взагалі зробити футбол менш травмонебезпечним. Чи погоджуєтеся ви з цим, от, ну, подивившись, уже як він працює в Україні, за що дають червоні картки? Чи дійсно він може вплинути на футбол? І в яку сторону, от ваша думка, навпаки, позитивно чи негативно, дійсно буде оберігати десь футболістів? Чи навпаки зробить надто обережним і нединамічним? Да. Я думаю, що, мабуть, все-таки ні. ВАР не поможет нам в решении вопроса травматичности, потому что не все травмы, к сожалению, связаны с, там, допустим, всегда с какими-то там эмоциями соперников. Иногда бывают травмы, которые футболист получает вследствие там неправильной постановки ноги в каком-то моменте или в каком-то стыке, который обоюдное столкновение. Там, вот, допустим, если взять европейский формат, Златан Ибрагимович там порвал себе крестообразные связки, вообще банально. Он принимал мяч на груди, просто приземлился неудачно на свою ногу, на опорную, и она как бы коленом ушла вовнутрь. Как бы на видео это смотрится, и смотрится ужасно, когда неестественно нога начинает выгибаться в обратную сторону. Но там не было у него ни столкновения, там, скажем так, соперник не пытался ему нанести эту травму. Ну, к сожалению, такие травмы бывают. Это первый момент. Второй момент, то, что я бы хотел бы напомнить судьям о том, что футбол – это все-таки не шахматы, и он, в принципе, достаточно травмоопасный. И болельщики, которые приходят посмотреть, они не только приходят посмотреть на красивые забитые мячи, они также приходят посмотреть на мужиков, которые отстаивают цвета твоего города, которые показывают борьбу, которые показывают единоборство. И в этом тоже есть прелесть футбола.
И хотелось бы, чтобы вот это вот, вот эти вот красные карточки и вот это движение в сторону уменьшения, по их мнению, травматичности футбола, чтобы это не привело к тому, что это уменьшит определенного рода зрелищность какую-то, понимаете? І причому для багатьох клубів і взагалі в світовому футболі боротьба – це просто стиль гри. Той же самий мадридський Атлетико, який пройшов Ліверпуль. Звісно, англійська прем'єр-ліга, вона вся на цьому построєна. Червона ж картка також повинна даватися з розумінням, що дійсно був небезпечний момент, і дійсно футболіст міг травмуватися, що це було спеціально зроблено. У тих моментах, які були на грі «Десна Зоря», я, наприклад, не побачила навмисних якихось дій ні зі сторони Луньова, ні зі сторони Гуцулюка. Ну, в принципі, дійсно, ці ігрові моменти – це все в динаміці. Відбувається. Да, по ігровим моментам, по першому і по второму, якщо б рефері не дав красної карточки ні в першому, ні во второму епізоді, я думаю, що її б ніхто на сміх би не поставив і ніяких претензій би їй не пред'явив. Ну, от така от її позиція. От так вона себе видить цей футбол. Да? Ну, в Англії, пожалуйста, там стики, столкновення, не завжди навіть жовті карточки дають. Є определенна там тенденція к тому, як вести ігру у судді. Ну, от вона її так ведет, вона от так себе її видить. Ну, последовательность – это тоже немаловажный фактор. Она дала в первом эпизоде красную карточку, ну, наверное, последовательно поступила и во втором. Друга картка, да, вона була наслідком першої. Це було зрозуміло вже. Ну, да. І взагалі, що все ж таки вилучення для Десни стало ключовим у вирішенні, хто ж кращий у цій грі, тому що після видалення Десна якось компактніше почала грати, Олександр Філіпов змістився на лівий фланг, залишився там на вістрі Бутківський, і, в принципі, ось ці два футболісти оформили гол. Бутківський там п'яткою віддав на Філіпова, Філіпов обіграв двох гравців «Зорі» і забив. Так, взагалі цікаво, що «Зоря», коли почала грати в більшості, ну, майже півтайму, жодного моменту у наших воріт не було. А стосовно нашої гри, так, «Зоря», та й взагалі якось дивно було. Чи щось у них на зборах пішло не так, але після ось зимової паузи «Зоря» взагалі поки що не демонструє такої гри, як в першій частині чемпіонату, і поки що вона, ну, не виглядає як претендент на срібло, ну, м'яко кажучи. І ну, ось гра в більшості тим паче, проти вони, Десни. Вони зараз у топі, так само, як і ми, у нас же ж там різниця в кілька очків, і, в принципі, все буде от вирішуватися у наступних матчах. Це взагалі, ну, насправді дуже цікава прем'єр-ліга, перша шістка, тому що там мінімальний відрив між командами, і чим воно закінчиться, ну, хто на якому місці буде. Ну, там, перше там, місце розуміло. ми беремо друге, третє, четверте і п'яте. Колос там також вже значний розрив від наших команд. Я, в принципі, що хотіла ще послухати два коментарі після цієї гри Олександра Рябоконя і Віктора Скрипника. Планувалася трохи інша гра, але раннє вилучення. Довелося вносити корективи. Десь було важкувато, але забитий гол, забитий м'яч додав футболістам наснаги, віри в те, що можна і меншості перемогти в цій грі. Хочу поздравити Десну Чернігов з победою. Так положено говорити. Команда, яка може з мінімуму зробити максимум, теж заслужує компліментів. Ігра, яка, можна сказати, давалась, але, ще раз говорю, такі ігри, коли конкуренти грають між собою, непредсказуємо, багато боротьби, накала. Так що хороша гра з обох команд. Тактики сработали у кого-то нет. Ще раз говорю, з победой. Були моменти, знову ж таки, і у нас забивати ще, і у «Зорі» були моменти, особливо там уже в кінці другого тайму. Та взагалі варто відмітити, що з початку другого тайму «Зоря» закрила наш клуб на нашій половині і не випускала. Майже там хвилин 15-20 контролювали м'яч, але потім вже пішли і заміни від Олександра Дмитровича, і почали ми виходити в контратаки, і могли забивати, Картушов міг забивати також. Але сказати, що якісь «Зоря» створили моменти небезпечні біля наших воріт, ну, хіба ж удар Лєднєва в поперечину. Так і згадати навіть немає чого. Чесно, ну, ще один удар Лєднєва в дальній угол. Да. Пас потащив. А, коли пас потягнув, так. Ну, гра насправді, от я сиділа на стадіоні, для мене, як для вболівальника, вона була валідольною. Тому що це перший тайм два вилучення, там забили гол, слава Богу, але ж, ну, один гол, він нічого не вирішує в першому таймі, бо все ж може змінитися за лічені хвилини. Тому я вже чекала фінального свистка арбітру.
Так, не поговорювалися на стадіоні, але дуже сподобалось, як болівальники класно підтримали. Класно. От я такого чесно не пам'ятаю, тому що практично на всі гри, ну всі гри відвідую, дійсно, ну підтримують, але десь стримано. А цей раз вони гнали команду вперед. Олександр Філіпов і збірна. Не можна про це не поговорити. Йому зараз 27 років. Можливо, є сподівання, що його виключать восени. 27 лет это на самом деле как раз расцвет футбольного возраста. Это тогда, когда у тебя еще есть здоровье. Я уже есть досвід. Да, и есть уже, как говорится, голова на плечах. У тебя есть понимание, кто ты, что ты, свои сильные качества, слабые качества, над чем работать и в каком направлении двигаться. Я, наверное, Филиппу пожелаю все-таки не останавливаться на достигнутом и не заострять внимание на том, что вызвали за сборную или не вызвали. Потому что на самом деле футбол – такая вещь, она всегда все расставляет четко по своим местам. Если Филиппов будет достоин играть в национальной сборной или будет достоин туда вызваться, я думаю, что приглашение придет, и оно не заставит себя ждать. Поэтому надо Саше все-таки пожелать, чтобы он продолжал двигаться в этом направлении, работал и забивал, и радовал болельщиков своими забитыми мячами. Стосовно чемпионата Украины, то наступна наша гра на виїзді проти київського ж «Динамо». Знову ж таки, беручи сезон 19-20, то одну гру на виїзді на їхньому полі ми перемогли, здобули перемогу, граючи у нас вдома. Це була остання гра перед зимовою відпусткою. Ми програли, але з мінімальним там рахунком 0-1. Знову ж таки, в принципі, ми вже подивилися, що Десна може грати з таким противником, як «Динамо». І, як завжди, будемо очікувати виключно перемоги. Я вам дякую за таку приємну розмову. Дякую, що погодилися прийти до нас в гості. І до наступних зустрічей. Дякую.